Ми їх наздогнали. Хлопці ремонтують дороги. Ремонт продовжується. Зараз я зупинюся. Підемо подивимося, що вони ремонтують. Це, друзі мої, вулиця Трипільська. Такий ремонт. За цю вулицю я писав звернення до президента, до пана Гройсмана. Мужики, а хто дав команду от так латати дороги? Підполком. Ні, до вас претензій ніяких, це ваша робота. Що вам сказали? Ну це... Знаєте, складається враження, що це в нас країна третього світу. Даже після великої вітчизняної війни так ремонт не робився. І так дороги не робили. От дивіться, зараз будуть вкладати новий асфальт. По розпорядженню міської влади. От тако. Класно. Класно. Бачите, наскільки позбавлений рух тут. І такий рух тут другий сутки. До цього відео я докладу звернення до президента, до прем'єр-міністра, до Гройсмана. Відповідь з обласного управління автодоріг, відповідь з нашого управління ЖКХ, те, що мені надіслали, відповідь, що дорога буде ремонтуватися. От вам так ремонтується дорога. От дивіться, я вам зараз покажу рівень, наскільки тут, як можна легковою машиною отакого проїхати. Отак проїхати тут легковою машиною. Тут залишиться не тільки колеса, тут залишиться, тут я не знаю. Напевно, що у пана Федоренка своя станція технічного огляду і обслуговування, і свої автомагазини. От таким чином він заробляє кошти. Процвітає бізнес у пана Федоренка. Компоненту не хватає. Кізяка. Кізяка? Да. Правильно дорогі. Кізяком і тоді дорога буде. Як раніше долівку мазали, так треба кізяти. О, дожилися. Я їм казав. Кажу, кізяка хлопці не хватає. Ну що, завершуємо наш сюжет.
вот так и залатало. И поехали до наступного.